серед трансляції тримають його в полі зору. Ну і зараз відразу три заміни. Шепелєв, Періс та Волош. Йдуть на поле, яке передбачав Царен. Залишають межі поля. За бокову лінію динаміці продовжують атакувати Ванат. Нічим особливим не запам'ятався, але й партнери. Чекав на передачу Снурніцин, але вирішив ризикований пас віддати Батагові. Помилився під час цієї передачі. Сидорчук. Сидорчук передачу до штрафного майданчика віддає Періс. Не пройшла його передача. М'яч опиняється у Сергія Сидорчука. Його удар блокується. Тимчик на підбиранні. Сидорчук. Ще одна спроба пробити. І знову блокшот. М'яч вийшов за межі поля. Ну, дивимося ще раз. Кахім Періс не зумів прострілити Танчика. Банат на Періса. Перехоплення. Лонвейк віддав на Періса. 55-та хвилина поєдинку триває. Деки раніше без забитих м'ячів у протистоянні між київським «Динамо» та луганською «Зорею». Значно цікавішим є друг Перес. Дніпро 1 теж 0-1. Снурніцин затоптав гарячого Ямаю кримінального суду Гааги з відповідним документом в кишені. Зараз непевна передача у штрафному майданчику до Шепелєва. М'яч так і не дійшов. Зіграли на випередження проти Володимира Шепелєва. Ну, і що стосується самого Сапутіна, дуже хорошу роботу він демонструє в тих матчах. Попри чинні травми колеги за позицією. Не коли виходить. Сьогодні собі буде на третій матч на дорослому рівні проводить і відразу проти Динамо. Відразу матч в який. І потрібно за перемогу боротися, не просто очки здобувати. Зараз Періс пробиває повороти. Мишньов приймає цей удар на себе. Кахім Періс. Футболістів співставного ігрового стилю. І з Шахтарі може бути гравцем основного складу, так як, в принципі, цей хлопчина грає в ладі училище фізичної культури. Право на кутовий здобувають кияни. З ударом в площину виліт Гетькепська йдуть справи у гравців Динамо. І зараз теж підтягнулися. Суперники теж намагаються грати. Можна було спрогнозувати, що з продажем лідерів Динамо не буде простіше. Без нічого не зміниться. В матчах то станом на даний момент Дніпро закріплюється на другій позиції, Дніпро 1, Зоря закріплюється на третій позиції.